Вітаємо вас на виставці «Агрітехніка». Ми раді представити вам наш новий механічний прополювальний агрегат. Ми збираємося доповнювати нашу нинішню лінійку продукції для догляду за посівами, яка включає в себе оприскування та мілкий обробіток ґрунту механічними прополювальними агрегатами. Ви можете бачити тут Тайнлайнер 1200. Ця машина має робочу ширину 12 метрів і 8 різних секцій по 1,5 метри. Кожна секція встановлена на тримачі вилкового валу і в поєднанні з задньою поворотною віссю забезпечує точне дотримання заданої робочої глибини. Положення лап можна регулювати безпосередньо гідравлічно з кабіни трактора. Ви можете бачити, що на кожній секції є 48 лап. І це забезпечує максимальну ширину міжрядь – 31,25 мм. У поєднанні з довжиною кожної лапи 450 мм ми побачили, що цей розмір призводить до оптимізації ефекту вібрації, а також дозволяє збільшити навантаження на лапи, що є ключовим фактором для більш якісного прополювання бур'янів. Дякуємо за перегляд відео. Більше інформації у нас на сайті kun.ua.